Україна! Україна! Хлопчиська, ми за вас тримаємо кулаки, ми за вас переживаємо. Вася, все получше. Ви таке основне. Ідем за другого, знаєте? Ідем за другого, все, команда є команда. О, і все буде люкс. Переживаємо, але я до Геника повідаю. Геник, не трені курвалолу, ні валідолу, бо я таке маю чуттєж, і все буде люкс. Так що все, тримайтеся, все, у вас все получше. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.